Да, доброго дня. Я Максим Димський, власне, організатор фестивалю Google Fest, Дніпро Google Fest безпосередньо. А хотів також, ну, всіх, звісно, запросити 3-4 числа на жовтня на проведення даного заходу. Про локації вже розповів Григорій, тобто їх основних дві і є одна так звана імерсивна. Також ми додаємо 2 числа ще одну ніч. Це такий бонусна. Я розкажу трошечки далі на річковому вокзалі, що саме буде відбуватися цієї ночі. Але основний елемент – це, власне, будемо так сказати, відкриття фестивалю. Воно не буде статичним. Тобто ми зараз змінюємо концепцію в зв'язку з тим, що може бути різна ситуація і може посилитися карантинні умови взагалі. Тому ми відходимо від фестивального причалу як єдиної локації, на якій мав відбуватися захід. І це буде баржа, на якій буде відбуватися імерсивний перформанс за участі Дахі Брахі. Цей перформанс імерсивний буде відбуватися на баржі, і вона буде рухатись по Дніпру в сторону річкового вокзалу, вдоль всієї набережної. І люди, які, в принципі, можуть спостерігати за даним заходом, ми будемо робити таким чином, щоб люди рухалися по набережній, а таким чином забезпечити відсутність скупчення великої кількості людей в одному місці. Більше того, хочу сказати, в організації фестивалю введена нова посада. Це, ну, взагалі такий відділ як COVID-менеджмент, який взагалі займається тим, що забезпечує всі карантинні умови не тільки для глядачів, але й, звісно, всередині команди і артистів, оскільки для нас, як для організаторів, теж дуже важливо, ну, власне, дуже важливо це. Ми знаходимося, власне, в блакитній залі, да, цього прекрасного штабу. Дякуємо ребятам із конструкції, які дуже сильно напряглись для того, щоб цей простір був приведений в той стан, в якому він зараз є. Тут відбудеться головна театральна програма. В ній буде 6 івентів. Один із них – це швейцарський івент, детальніше розповість куратор. Я хотів нагадати про те, що захід відбудеться при підтримці Благодійного фонду культурної столиці, в партнерстві з Благодійним фондом культурної столиці, і також при підтримці Дніпровської міської ради, власне, ну, і Google Fest'у, і театру «Дах». Доброго дня, мене звати Андрій Палатний, я куратор театральної програми фестивалю сучасного мистецтва Google Fest. Ми зараз з вами присутні в майбутньому центрі сучасної культури в місті Дніпрі. І саме на локації «Блакитна зала», на якій відбудуться головні театральні події фестивалю цього року. Отже, ми починаємо вже завтра, 2 жовтня о 20-й годині вечора, прем'єрна вистава «Sensemaker», яка прийде до нас зі Швейцарії. Також відбуватиметься стрім. Ті, хто фізично не зможуть потрапити на цю подію, зможуть подивитися онлайн. Таким чином ми будуємо зв'язок між фізичним театром офлайн та онлайн аудиторією. Друге, субота. Тут відбуватимуться 2 нові прем'єри від Центру сучасного мистецтва «Дах» та компанія «Нова опера». Режисер Владислав Троїцький. Це дилогія «Диптих». Перша серія о 5-й годині вечора, 3 жовтня, називається «Театральні уроки, про що говорив Заратустра». Це драматична вистава, в якій приймають участь актори, це інтелектуальні тексти, які ми почуємо прямо на цій сцені.